7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Дотримання режиму припинення вогню. І наступна зустріч за 2 тижні в Берліні. Такими є головні підсумки переговорів в нормандському форматі на рівні радників президентів. Напередодні ввечері вони завершилися у Парижі. Дискусія тривала 8 годин, але досягти справжнього прориву в регулюванні конфлікту на Донбасі не вдалося. Чому, знають наші кореспонденти. Вони дискутували утричі довше, ніж планували. У середу опівдні політичні радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини зустрілися в Єлисейському палаці і не виходили звідти майже до 9 вечора. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який вів перемови від України, на підсумкову прес-конференцію вийшов з оптимістичним настроєм. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату, але сьогодні ми таки зробили ревізію всього того, що ми маємо. Щодо домовленості, щодо їх статусу. Тому, безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за 2 тижні вже, може, з якимись новими пропозиціями. За 2 тижні уже в Берліні планується наступна нормандська четвірка. Це підтвердив і заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак, але додав, що про зустріч на рівні лідерів зараз не йдеться. Надто багато розбіжностей між сторонами. Найбільше Москву дратує небажання України вести переговори з бойовиками. К сожалению, всі пропозиції представників окремих районів Донецької, Луганської області України по гуманітарним питанням, політичним питанням безпеки остаються без реакції, я ще раз говорю, без положительної або отрицательної реакції України. Що без цього ми не продвинемося нікуди. Росія й далі не погоджується визнавати себе стороною конфлікту. Мовляв, підтримувати ту чи іншу сторону мінські домовленості не забороняють. Така позиція Кремля є черговим каменем спотикання для Києва, котрий послідовно наполягає, без рішення РФ війну на Донбасі не зупинити. Саме тому не можна зводити її роль до посередника. Від своїх позицій і щодо ролі Москви в конфлікті, і щодо прямих переговорів з бойовиками, Україна не відступила і цього разу. Я не можу сказати про всіх тих, хто розганяв чергову зраду. Це відбувалося і вчора, і сьогодні зранку. Ну, ви бачите, що ми їм не даємо жодного шансу, тому що ми приїхали сюди відстоювати український інтерес. Це позиція президента, позиція всієї нашої команди, вона принципова. Про накопичення російських військ на північних кордонах України на зустрічі детально не говорили. Дискусія точилася переважно навколо врегулювання конфлікту на Донбасі. Марина Біленька, Олена Абрамович. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон виконав прохання Москви, надав письмову відповідь на її ультиматум. Посол США в Росії Джон Саліван передав документ заступнику голови російського МЗС Олександрові Грушку напередодні. Документ, на який Москва чекала кілька тижнів, оприлюднювати не має наміру жодна зі сторін. Та основну його суть виклав очільник Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. Вашингтон відкинув головну вимогу Москви щодо нерозширення НАТО на Схід. Двері Альянсу і далі залишатимуться відчиненими для всіх. Відповідь США на російські вимоги гарантій безпеки привітали в Європейському Союзі. На НАТО передало власні письмові пропозиції Москві. За словами генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, у документі зазначені 3 сфери, де можливий поступ у відносинах із Федерацією. Перша стосується двосторонніх відносин Євросоюзу і Росії. Друга – прозорість та контроль озброєнь. Та найголовніше – українське питання і європейська безпека. Напруга зростає. Росія продовжує своє військове нарощування. Ми бачимо також більше військ не лише в Україні, а й навколо неї. Ми ще раз закликаємо Росію до негайної деескалації ситуації. НАТО твердо вірить, що напруженість і розбіжності потрібно вирішувати за допомогою діалогу та дипломатії. Партнери відповіли Росії на її ультиматуми твердою консолідованою позицією. Незалежність і територіальна цілісність України, як і політика відкритих дверей НАТО, ніколи не були, не є та не будуть предметом торгу, як цього хоче Росія. На фронті, на відміну від попередньої доби, порівняно тихо. А напередодні ворог активно атакував на кількох ділянках і закидав боєприпаси з безпілотників. Поранені 2 армійців. На позиціях наших оборонців поблизу Донецького литовища побував Руслан Сміщук.
Ось він, легендарний Донецький аеропорт на горизонті. За цим бетонним парканом уже починається контрольована ворогом територія. Зараз тут тихо. За годину до нашого приїзду противник обстрілював сусідню позицію. Періодично противник веде вогонь. Тобто ціленаправлено, спрямовано. Вони знають, куди стріляють і знають, що вони роблять. Коли ворожий вогонь стає небезпечним, армійці наполегливо відповідають. Коли небезпеки немає, наша зброя мовчить. Але напруженіша ситуація тут на передовій не в окопах, а в інформаційному просторі. По-перше, зараз на військових позиціях щодня працюють іноземні репортери. А це, ймовірно, впливає на бойові дії. Працюють іноземні ЗМІ, приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів Америки і, напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. І зрозуміло, не віддає наказу відкривати вогонь, чекаючи, коли журналісти залишать розташування. А загалом тут триває вже звична позиційна війна. Доки на Східному фронті, як то кажуть, без суттєвих змін, ворог через свої пропагандистські ресурси почав кампанію по залякуванню населення, що проживає на окупованих територіях. У соціальних мережах поширюють ось такі повідомлення про неминучий наступ української армії, а в пропагандистських роликах нагнітають напруженість мілітарним відео. Нам поступило розвіддане про те, що Україна готовить спецгрупи, їх 6 штук. Непосредственно займаються ними спеціалісти, як інструктора, англічани. План, який на даний момент нам відомий, в чому заключається? Это провести диверсии на социальных объектах. Словом, и залякують, и мотивують, як уміють. Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945-го звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц біля польського міста Освенцима. За офіційними даними, під час геноциду єврейського народу було вбито понад 5 мільйонів людей, третина з них – діти. Сьогодні в усьому світі згадують про цю трагедію. У Києві головні скорботні заходи відбудуться в Бабиному Яру, де нацисти розстріляли майже 34 тисячі київських євреїв. За добу в Україні виявили понад 24 тисячі нових інфікувань ковідом. 141 людина померла, ушпиталили приблизно 3 тисячі хворих. Показники поширення коронавірусу погіршилися в усіх областях. Найбільше заражень на Київщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. Відсьогодні вона, вслід за Івано-Франківщиною, стане другим регіоном, де діятимуть обмеження червоної карантинної зони. Вакцинальною тисячею за комірне. В уряді планують розширити програму виплат «Є-підтримка». Щеплені українці зможуть використати ці кошти на оплату освітніх і комунальних послуг. Збільшити планують і список тих, хто зможе скористатися такою послугою. Йдеться про підлітків. Заяви на отримання тисячі за імунізацію подали майже 8 мільйонів громадян. І понад 1,5 мільярда гривень уже витрачено. Тропічний шторм Анна налетів на південь Африки. Раніше негода вдарила по Мадагаскару. Там повідомляли про 34 загиблих. Тепер шторм дістався Мозамбіку. Тут циклон забрав життя щонайменше 15 людей. Серед них є діти. Більшість загинула під руїнами будинків. Негода пошкодила будівлі, інфраструктуру, зокрема лікарні та лінії електропередач. На одному з міст завалилася переправа через річку. Тепер дістатися туди неможливо. Спочатку вирував сильний вітер, він зніс дах мого дому, а потім зруйнував ще 4 будинки. Цей шторм завдав значної шкоди, знищив усе моє майно. Більше газу до Європи готова надавати Австралія. Про це заявив міністр природних і водних ресурсів країни Кіт Піт. За його словами, Австралія розглядає можливість додаткових постачань у разі вторгнення РФ в Україну. Раніше Велика Британія та США висловили занепокоєння щодо залежності Німеччини від російського палива. Борис Джонсон сказав, що саме це питання є серед найголовніших під час розробки потужного пакету санкцій проти РФ. І поки що все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.